Вітаю! Традиційно у цій порі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Такими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам. Дивіться коротко в анонсі. Сесійні рішення депутати засідали. Нарада профспілок – проблемні питання. Правова допомога – проблеми переселенців. Сертифікація лісів – за новими стандартами. Виставка військового художника – відкриття експозиції. Верховна Рада відмовилася відновити повноваження податкової міліції. Депутати ухвалили у другому читанні та в цілому законопроект, який передбачає зняття оподаткування зі спадкоємців онуків, але при цьому депутати не підтримали норму про відновлення податкової міліції. За відповідне рішення проголосували 278 народних депутатів. Під час обговорення законопроекту група депутатів заблокувала трибуну з метою не допустити відновлення податкової міліції. Спочатку 2017 року жителі Закарпаття задекларували 89,5 мільйонів гривень доходів. Загалом декларацію про отримані протягом 2016 року доходи подали 949 громадян. В тому числі 416 громадян вже скористалися правом на податкову знижку. Варто зазначити, що 90 громадян задекларували 11,5 мільйонів гривень доходу, отриманого у вигляді спадщини. Ці декларанти нарахували 534 тисячі гривень податку на доходи фізичних осіб. Серед інших громадян декларації подали 6 мільйонерів. Четверо отримали дохід від продажу майна, один успадкував майно, а другий задекларував інші доходи. Загальна задекларована ними сума склала 33 мільйони 835 тисяч гривень. Загалом у минулому 2016 році в Закарпатській області мільйонні статки задекларували 48 громадян, а в 2015-му – 27. Про те, кому і як могли б допомогти закарпатські мільйонери, розкажемо у підсумковій програмі у неділю. Фахівці Держаудитслужби області попередили порушення у сфері закупівель на суму більше 4 мільйонів гривень. Протягом січня-лютого фахівці Держаудитслужби розглянули 8 звернень з питань можливих порушень у сфері публічних закупівель. За результатами аналізу інформації та документів, розміщених в електронній системі закупівель на веб-порталі уповноваженого органу «Прозоро», виявили недотримання замовниками порядку проведення процедур публічних закупівель на очікувану вартість майже 5,5 мільйонів гривень. Задля попередження порушень у сфері закупівель аудитори направили рекомендації про усунення виявлених недоліків. На цьому тижні пересічники краю, тобто водії, які свого часу купили автомобілі з закордонною реєстрацією, створили чимало проблем всім, хто намагався перетнути кордон зі Словаччиною. Цього разу невдоволені автолюбителі заблокували перехід Ужгород-Вантажний і, по суті, обірвали своїми діями міжнародний автомобільний потік. Загалом на акцію прибуло зо три десятки автомобілів та півсотні чоловік. Мета акції – змінити митний кодекс в частині так званої п'ятиденної пересічки, яку водії вимагають скасувати та ввести розмитнення за євростандартами. Вимагаємо розмитнення за євростандартами, так як в Європі. Це нормально, зрозуміло. Чи треба озвучувати, скільки де в Європі коштує і так далі. Я думаю, що ви в приграничному регіоні знаєте всі, скільки коштує розмитнення в Словаччині, Венгрії і так далі. Варто відзначити, що такі дії активістів спричинили утворення майже кілометрової черги із фур. Десятки вантажівок були змушені припинити свій рух, через що компанії-перевізники понесли чималі збитки. Якщо людина їде на Словакію, ми не могли попасти туди, в ту сторону, тому що було заблоковано кордон, вони їхали через Венгрію. Робив лишній круг 200 кілометрів. Окрім того, виходилося, що ми брали дозволи венгерські, які стоять 200 євро, вони є лімітовані для українських перевізників. І таким чином ця блокада була тільки мінусом для наших закарпатських і українських перевізників. У компанії, що займаються вантажними перевезеннями, не розуміють, чому люди, які свого часу свідомо йшли на півлегальне придбання авто, намагаються вирішити свої проблеми за рахунок інших. Кожна компанія має конкретний договір на поставку. Є прописані штрафні санкції. Тобто, якщо ми не попали в своєчасну територію тої держави, куди ми веземо груз, нас штрафують. І це, в першу чергу, для нас. Крім того, є такі грузи, як опасний груз, АДР, є скоропорчуючі грузи. І у цій ситуації фірма може постраждати великі кошти. Тому що люди не розбираються, що він там везе, медикаменти везе він. Окрім того, що втомлені люди, які не один день провели за кермом, змушені стояти посеред лісу у нелюдських умовах, так і від цього несе збитки і економіка як краю, так і України загалом. Ми працюємо на ринку перевезення. Наша задача
заробляти кошти, платити податки в державу Україна. Після того, як учасники блокади заявили, що акція безстрокова, до них на перемовини виїхали представники Асоціації міжнародних автомобільних перевізників. І було прийнято таке рішення, щоб не було таких, скажімо, в майбутньому акцій, ми сьогодні напишемо лист на нашого губернатора, напишемо листи на всі компетентні органи, ми повідомили наше керівництво в Києві. Я думаю, що то має шити на уровні, не на нашому рівні. Ми займаємося бізнесом, ми не у політиці, ми займаємося бізнесом. Протистояння на україно-словацькому кордоні завершилося вранці 23 лютого. Відстоявши ніч, завдавши чималих збитків перевізникам, пересічники зняли облогу о 10 годині ранку. Більше десятка питань порядку денного розглянули на сесійному засіданні Мукачівської районної ради. Затвердили різноманітні програми, спрямували залишки коштів на нагальні потреби району. Більше розкаже Ірина Ковальчук. Хвилиною мовчання вшанували депутати пам'ять загиблих на Майдані та у зоні АТО. Так розпочалася п'ята сесія Мукачівської райради. Далі перейшли до порядку денного, а це 13 питань. Почали із затвердження програм, які раніше розглядали на профільних комісіях. Зокрема, програми соціально-економічного розвитку району на 2017 рік, забезпечення організаційно-правових умов соцзахисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на яку передбачили 40 тисяч гривень. 3 мільйони 430 тисяч гривень спрямували на реалізацію програми «Турбота» у поточному році. Ми отримали на Кольщину 658 тисяч сугубо для того, щоб по людям забезпечити відшкодування від тих втрат, які нанесла їм це стихійне лихо. Крім того, там на поновлення дороги йде на Клиновецькому 274 тисячі, 373 тисячі на Шелесту. Тобто на Кольчинську селищну раду оці кошти будуть використовуватися вже при наявності нормальної погоди. Крім того, ми ще з області отримали 246 тисяч на Ракошинську лікарню, заміна вікон. Затвердили звіт про виконання районного бюджету за 2016 рік та внесли зміни на 2017. Так спрямували залишки коштів, а це понад 18,5 мільйонів гривень, на найнагальніші потреби району. Виділено на Ключарський добудова садика 1 мільйон, виділено інші кошти, є на із освітньої субвенції виділили 7 мільйонів 713 тисяч на поточні видатки, тому що все лягає на районний бюджет, вчителі лише отримують заробітну плату, це забезпечено державою. Останні всі комунальні платежі і так далі, світло, електрика і так далі, тобто технічний персонал, все лягає на наші плечі. Виділили 1 300 000 на дитячі навчальні заклади, дали на лікарню 4 мільйони, 1 мільйон дали з лишків медичної субвенції і 3 мільйони з вільних лишків для того, щоб забезпечити звичайне лікування на тому рівні, якому б воно необхідно було бути. Це 4 мільйони, було виділено 26 мільйонів, зараз ще ми додали 4 мільйони, я сподіваюся, що буде враховано це міською радою. Один із депутатів зауважив, що жителям району і далі не надають відповідну медичну допомогу в Мукачівській ЦРЛ, хоча кошти регулярно перераховуються. Це не так, як було у інтерв'ю пані начальника охорони здоров'я міськвиконкому, що підлікуватися. У людини діагноз – повторний ішемічний інсульт. Ні, більше нічого добавити. І все вона мала купувати за свій щит. Їх приймають. Є направлення, чи поступає ургенція, їх приймають, лікували дотепер. Дотепер було лікування за рахунок наших коштів чи не бюджетних коштів один день. Далі людині пропонували, ви якщо хочете далі лікуватись, вам необхідно забезпечити себе лише ліками. Тобто всі умови їм забезпечували, і лікар виконує функцію. Вони не мають інформації, скільки коштує лікування, але надають нам цифри, що їм потрібно не 26 мільйонів, а 36. Чому так? Звідки взялася ця цифра? Більш того, за січень місяць ми всі знаємо на 100%, що були проблеми колосальні з лікуванням наших людей. Але нам виставили рахунок 2 мільйони 100 тисяч гривень за січень. Добре, а коли вони почнуть лікувати не один день, а 10 днів, це буде цифра, яка 20 мільйонів за місяць? Будемо розбиратися. Найбільш жваво обговорювали депутати діяльність очільника відділу освіти, молоді та спорту. Керівник освіти, ходячи по району, приходить до одної із директорських шкіл і каже, ви пенсіонерка? Каже, так, пишіть заяву про звільнення.
Ми говоримо про дітей. Ми говоримо про дітей, які потім будуть замість нас працювати. І ну, якщо вони будуть виховуватись ще по-старому, що ми будемо мати? Який розвиток країни? У Різному нагадали депутатам про необхідність відзвітуватися про виконану роботу та про заповнення е-декларацій. Незаконні звільнення працівників, важка економічна ситуація в країні, необґрунтоване підвищення тарифів, низький соціальний рівень життя. Ці та інші питання обговорювали на нараді профспілкових організацій краю. Побували на засіданні і мої колеги, тож більше інформації дивіться у сюжеті. Одне з болючих питань – невчасна виплата заробітних плат. Через маленькі зарплати вже зараз багато держпрацівників, лікарів і вчителів виїхали за кордон. В одній шкіл Мукачівського району звільнилися більшість вчителів, залишилося тільки два педагоги. Ситуація мала б покращитися з початку 2017 року. Однак, як виявляється, не усім українцям мінімалку підвищили. Якщо для працівників робітничих професій ця мінімальна заробітна плата складає 3200, то в співвіднесенні до працівника педагога освітянина уряд прийняв нову структуру мінімальної заробітної плати і мінімальний рівень започаткував не з 3200 з мінімальною, а із посадового окладу 1600 гривень. І до 3200 всі надбавки і виплати вони віднесені до цієї мінімальної заробітної плати. Як почали обрізати в освіті надбавки? Підняли платню, обрізали інше. Вибачте, а хто дозволив у цього? Як почали знімати цілий ряд надбавок по культурних закладах? По закладах клубної системи, школах мистецтв? Ще одна проблема – неодночасне підвищення заробітної плати усім освітянам. Тому що у законі України прописано, що для працівників дошкільних, позашкільних установ підвищення започаткувати з 1 вересня, а для працівників педагогічних загальноосвітніх шкіл це підвищення передбачено з січня місяця. Тобто наші працівники дошкільних, позашкільних і загальноосвітніх стали у нерівних умовах. Тобто підвищення для всіх педагогів має бути одночасно. Однак чи отримають освітяни надбавки і премії? Коли саме? Це вже буде залежати від місцевих бюджетів. Чому в останні роки не виділяються кошти на дитяче оздоровлення? Це ще одне питання, яке порушили на нараді. Найближчий час, буквально, ну там, скажімо, за місяць-два, всі оці, ця робота по виділенню коштів для закупки путівок, для оздоровлення дітей, для, то буде відновлена. І санітарно-курортне лікування буде поновлено. Тому я переконаний на всі 100, що ми зараз над цим будемо дуже плідно працювати. Тож серед першочергових вимог профспілкових організацій збереження та створення нових робочих місць та гідна заробітна плата, збільшення державних інвестицій в освіту, медицину, культуру та інші галузі. Сьогодні підписана угода є міждержавна із профспілками Федерації профспілок України. На основі цієї угоди є розроблена наша регіональна. Вона буде зараз підписана. Зараз допрацьовується спільно із адміністрацією і роботодавцями, і після цього ми її підпишемо. Але крім того, я собі поставив за мету підписати угоду про співпрацю з містами обласного підпорядкування і районами нашого краю. На нараді, яка відбулася 22 лютого, профспілкові організації ухвалили резолюцію та визначили єдину стратегію роботи на рівні області. Наступне засідання планують провести вже найближчим часом. У Рахівському селі Білин трапився сув ґрунту на автодорогу Мукачево-Рогатин. Через надмірні опади і танення снігу маса перезволоженого ґрунту частково перекрила автомобільну трасу державного значення Мукачево-Рогатин. Наслідки надзвичайної події швидко ліквідували та забезпечили проїзд автодорогою. На щастя, ніхто не постраждав. Зима поступово відступає, тож на зміну морозам прийшло потепління та дощі, а це означає, ріки стають повноводними. Через неукріплені береги на багатьох ділянках водних артерій існує велика загроза повеней. Через нефінансування відповідних протипаводкових програм дамби ніхто не будує, а ті, що є, руйнуються. Чи загрожує весняний паводок жителям Тячівщини, дізнавалась Ірина Ковальчук.
Через селище Тересва протікають дві річки – Тересва та Тиса, які регулярно підтоплюють дворогосподарства тамтешніх, адже дамби або напівзруйновані, а подекуди взагалі відсутні. Річка піднімає Тересва, вона розливається, заходить до нашої городи, у нашої оселі, і Тересянка плюс Тиса, і вони у нас вдома на подвір'ю приносять дуже великі нам ущерб. У 98-му таке було, у 2002-му було, тепер було, у 2015-му було, у 16-му було таке саме, у 13-му, кожен рік ми маємо проблеми із нашою річкою Тересянку, тому що немає, видите самі, немає берегоукріпління. Коли вода піднімається, то нас топить з двох сторон. Тамтешні кажуть, неодноразово зверталися у селищну раду з проблемами підтоплення домівок під час весняних та осінніх паводків, але віз і нині там. Люди з острахом чекають чергового підвищення рівня води. Це залишилося до того місця, де Тересва впадає в річку Тиса. Залишилося 3,5 кілометра, то практично у нас є незахищена частина бувшого нижнього складу Ушвінянського лісокомбінату, центральної частини селища і частина Тересіанського доку і житлового масиву по вулиці Заводська і вулиці Армійської, де є дуже сама серйозна загроза підтоплення. І зараз залишилося ще десь порядка 1 кілометра дамби будувати нижче моста до місця, де річка Тереса впадає у річку Тиса. Коштів у селищному бюджеті на будівництво дамби немає. Тим паче, що це відповідальність держави. Побудови дамб – то є питання державного бюджету. І таких коштів у нас і не може бути і близько для того, щоб будувати. Так, сприяння може бути невеликими коштами для будівництва дамб, але ми власне коштів не маємо. З аналогічними проблемами стикаються жителі практично всіх населених пунктів Тячівщини, через які протікають річки. Державна програма ТЕСА, ну, вона не функціонує. Можете румунську частину показати, там працює. Справді, ось так виглядає берегоукріплення Тиси з румунської сторони. На будівництво такої дамби за відсутності фінансової підтримки держави коштів у місцевих скарбничках не вистачить. Але депутати намагаються хоч якось попередити паводки на Тячівщині. Для цього на 6-й позачерговій сесії затвердили відповідну програму і спрямували гроші на її реалізацію. Для того, щоб профінансувати, зараз самі невідкладні такі, скажімо, вузькі місця після цього от льодоходу, пов'язаний з паводком, який пройшов у лютому. Значить, там спрямовано 600 тисяч гривень для того, щоб зараз зробити ці невідкладні заходи. Велика біда і у селі Калини, селі Ганичі, Дубове, Красна, Ущерна, Вонігово. В общем, у нас дуже багатьох сел, Нересниця, Вільхівці, дуже багатьох селах є проблемні питання. І щоб ще паводку їх такого не було, щоб хоча б захистити цей період. Зрозуміло, за кошти районного бюджету відновити дамби на всіх річках Тячівщини не вдасться. Державні програми з берегоукріплення не фінансуються. А місцевим жителям залишається сподіватися на милість матінки природи, аби опади цієї весни не призвели до паводків. За 2 роки за безоплатною правовою допомогою звернулося біля 3 тисяч внутрішніх мігрантів. Основні проблеми, з якими стикаються переселенці, як знайти житло та де працювати, залишається також відкритим питання приватизації житла і для учасників бойових дій. Вирішити свої проблеми ці групи населення можуть, звернувшись за безоплатною правовою допомогою. Тему продовжить Тетяна Легеза. Переселенці з Донбасу продовжують звертатися за безоплатною правовою допомогою. Щодня 2-3 особи вирішують найрізноманітніші проблеми. Нагальними так і залишаються проблеми житла та частково працевлаштування. За 2 роки майже нічого не змінилось. Житла немає, трудоустроїтися тяжело, але можливо. Відпала, мабуть, проблема з одягом. Потихоньку уходять. Продуктові набори актуальні завжди. Так само залишається відкритим питання приватизації житла і для учасників бойових дій. Державний фонд регіонального розвитку допоки не передбачає виділення коштів для реалізації цього права. Тому досі триває робота з його вирішення. Об'єми капітального будівництва і здавання в експлуатацію житла наразі є дуже малими, і це є все приватний сектор. Ці питання, які піднімаємо і ми, піднімають і неодноразово учасники антитерористичної операції, і тому буде
прийняте єдине рішення щодо вирішення цього питання і все-таки компенсація, можливо, приватному забудовнику? Чи це є єдина державна програма цільова по будівництву житла? Тому що питання житла – це є наразі найбільш важливим. Крім того, за круглим столом говорять і про зрушення, які відбулися вже цього року у наданні безоплатної вторинної допомоги. Адже з січня значно розширився список тих, хто має право отримати таку допомогу. Кого доходи не перевищують 3200 гривень, до нас можуть такі громадяни звертатися. Не тільки сукупний дохід сім'ї, а це окремо громадянина. Якщо він не перевищує таку суму, два прожиткові мінімуми, тоді він може до нас звернутися, в тому числі і особи непрацездатного віку. Завдяки цим змінам розширюються можливості для населення і для самих фахівців. Адже зараз отримати безоплатну вторинну правову допомогу можуть і ті особи, які на сьогодні лише претендують отримати статус внутрішньопереміщеного чи учасника бойових дій. В Ужгороді говорили, як протидіяти корупції. Воркшоп організувала Закарпатська обласна організація Комітету виборців України. Зокрема, присутніх ознайомили із законопроектом, розробленим спільно з народними депутатами, який визначає, на що партії можуть витрачати бюджетні кошти. Встановлює відповідальність за їх нецільове використання. Не оминуло й питання оренди комунального майна парторганізаціями. Найбільшу частину коштів, отриманих із державного бюджету України на фінансування їх статутної діяльності, партії використовують на політичну рекламу. Такі висновки аналізу, проведеного експертами Комітету виборців України. Чітко визначити, що державні гроші можуть йти там на тренінги для партійців, підготовку там членів майбутніх комісій, але не на політичну рекламу. Це принципова позиція в КВУ. Ми б хотіли це навіть на законодавчому рівні закріпити. Взагалі, позиція в КВУ заборонити політичну телевізійну рекламу. Говорили на зустрічі і про результати моніторингу щодо оренди політичними партіями комунальної власності на Закарпатті. Ми виявили за підсумком цього моніторингу, що місцеві ось осередки не орендують комунальне майно. Тобто в жодному із цих п'яти міст ми не знайшли, що якась партія чи навіть депутат, він там орендує якесь майно. Ми наполягаємо, як організація, що для розбудови партійних осередків саме на місцях було би добре якби юридично закріпити принцип. Представники КВУ кажуть, парторганізації мають право орендувати комунальне майно за пільговою ціною, аби мати офіси для роботи з громадянами чи то різноманітних тренінгів. Однак така робота не проводиться. В свою чергу, члени різноманітних партій Закарпаття поділилися своїм досвідом отримання в оренду приміщення від міських рад. Ужгороді робить таким чином, що ми платимо зарплати юристу, прес-секретарю, керуючому справами, так, а вже він із своєї заробітної плати має договір на оренду приміщення. Екс-голова громадської ради при Ужгородській міській раді впевнений, мати ділові стосунки з міською радою – невдячна справа. У нас офіс спочатку дали, а потім, коли були різкі вислуги в бік керівництва міста, нас його почали забирати. Коли це було? Це був 2015 рік, це є інформація в мережах. Більше того, запечатали всі наші речі, всі наші робочі документи. Гіркий досвід показав, що від міської ради щось отримати невдячна справа. На думку місцевого самоврядування, партій надто багато. Всім приміщення не виділиш, а бути вибірковими – несправедливо. Приходять, кажуть, і нам дайте за гривню 20. 356 структур прийде, і нам дайте приміщення. І ми тоді що будемо, конкурс між ними влаштовувати? Ті політичні сили, які на місцевому рівні, в принципі, нічого немає. Тут було би доцільно, звичайно, внести зміни до законодавства, наприклад, щоб, наприклад, ті політичні сили, які зайшли на районний обласний рівень, щоб там, наприклад, районні ради там або муніципалітети могли дійсно надавати там, наприклад, за одну гривню ці приміщення. Говорили, зокрема, і про перспективи партійного дому в області. Були озвучені різні думки, а в результаті запропонували типовий проєкт рішення міських рад, який сприятиме прозорому та чесному розподілу комунального майна між різними політичними партіями. Водій мікроавтобуса, що намагався виїхати через Закарпаття за кордон, запакував «Мерседес» цигарками. Прикордонники Чопського загону стали на заваді незаконному переміщенню через кордон тютюнових виробів у пункті пропуску Тиса. В автівці, яку зупинили для поглибленого огляду, виявили два тайники. В паливному баку та порожнині під пасажирським сидінням знайшли 500 пачок цигарок. Сума оцінки конфіскату склала понад 263 тисячі гривень.
На Берегівщині перекинувся автобус з пасажирами. Мерседес-Бенз, за кермом якого знаходився 58-річний житель села Нижній Ремати, з'їхав у кювет та перевернувся. Транспортний засіб використовувався для перевезення працівників одного з місцевих підприємств. Аварія трапилася між селами Великі Береги та Кідюш. На той момент в автобусі знаходилося 18 пасажирів. За попередніми даними, причиною ДТП стала ожеледиця та туман. Проте правоохоронці не виключають можливості порушення правил дорожнього руху з боку водія. На цей час четверо пасажирів знаходяться в лікарні. Ступінь важкості їх травм визначить експертиза. Водій був тверезий. План «Сирена» в дії. В Рахівському селі Ділове невідомий стріляв у жителя Рахова на автомобільній стоянці. Унаслідок пострілів закарпатець отримав 3 наскрізні кульові вогнепальні поранення. Під час транспортування до районної лікарні помер у кареті швидкої медичної допомоги. З метою розкриття злочину та встановлення особи, яка його вчинила, на території області ввели в дію план «Сирена». У центрі Берегова невідомий позбивав ліхтарні стовпи. У середу на центральній площі міста невідомий на автомобілі зніс масивний світильник, який, падаючи, пошкодив і інший. Міська рада буде приймати рішення про повне закриття центральної площі для автомобілів. Тримає пензля він не гірше, ніж зброю. У Мукачівському замку Паланок відкрили виставку військового художника Ігоря Калинчука. Свої роботи автор об'єднав назвою «Дивовижна сила живопису». Оцінили полотна і мої колеги. Не лише суворими бойовими буднями та й постійними тренуваннями живуть українські солдати. Принаймні 128-ї окремої гірської піхотної бригади. Ніщо людське їм не чуже. От, наприклад, на цьому тижні особовий склад частини відвідав художню виставку, хоча і маловідомого в нашому краї, проте дуже талановитого і перспективного художника Ігоря Калинчука. Звичайно, що передаю красоту навколишнього світу, природу, яку потрібно нам зберігати, цінити. Естетична насолода і моральний відпочинок – це само собою зрозуміло. Однак захоплення пейзажами – це не головна причина візиту військових до картинної галереї Мукачівського замку Паланок. Справа в тому, що Ігор Калинчук, окрім того, що навчався у художніх закладах, ще й встиг взяти участь у війні на сході країни. Про що свідчить чимала кількість картин на військову тематику. Отож, аби підтримати свого побратима, правда, із морської піхоти, гірсько-піхотні війська радо зголосилися відвідати виставку. За словами людей, що були не на одній художній виставці, зрозуміло, що цей захід буде цікавим не лише людям у погонах. Часто бувають відвідувачі не тільки з нашого міста, але й з України, і з-за кордону. І такі виставки, такі експозиції є надзвичайно цікавими для обміну творчими роботами митців. Пише молодий художник і мирні картини. Особливо митцю вдаються морські та гірські пейзажі. Вже досвідчені майстри пензля дали високу оцінку роботам Ігоря. Акварелі дуже чудові, дуже чудові. Замальовки Львова, Чернівців і роботи прекрасні, а карпатські краєвиди, то не можна навіть представити, що як він уклав свою душу, уміння у то. І деяким художникам треба прийти подивитися і повчитися, як треба робити. Виставка – справа не одного дня, і галерея буде відкрита ще тривалий час. Тож всі охочі ще мають можливість побачити роботи художника-воїна. Хоча в Ігоря часу і небагато, людина він військова, однак картин у нього назбиралося чимало. Для виставки у Паланку відібрав трохи більше 30 полотен. Присутня вся географія, більша частина географії України. Тут є центральна Україна, східна Україна, західна Україна. На роботах присутні, так як тут бачите, буковинські мотиви з Закарпаття, порт Одеса, Миколаїв. І є частина робіт, які зроблені військову тематику, яка присвячена бійцям. Змушені повідомити погану новину для тих, хто полюбляє з художніх заходів повертатися не із порожніми руками. Молодий митець свої роботи не продає. Каже, що пише для душі, а не заради бізнесу. На Закарпатті зберігається високий рівень лавинної небезпеки. За даними Укргідрометеоцентру, 23 та 24 лютого у зв'язку з хуртовинами та відлигою. У горах Закарпатської області та у високогір'ї Івано-Франківської зберігається велика ймовірність сходження лавин. На дорогах подекуди ожеледиться, на річках Закарпаття очікується підняття рівня води. У лісовій галузі області нові досягнення. Практично всі лісгоспи Закарпаття отримали сертифікати за схемою лісової наглядової ради. В чому переваги сертифікації лісів, розкаже Яна Шершун.
Показник якості деревини, прозорість її вирубки та законність реалізації. Сертифікат FSC цьогоріч отримали більшість закарпатських лісництв. Потреба сертифікації лісів області виникла у зв'язку з необхідністю оцінити рівень ведення господарства в лісогосподарських підприємствах Закарпаття у відповідності до вимог міжнародних стандартів Лісової наглядової ради. Оцінку проводила акредитована Лісовою наглядовою радою міжнародна аудиторська організація SGS Quilliford та мала на меті оцінити відповідність лісового господарства кожному критерію. Що є таке сам сертифікат? Сертифікат – це говорить про те, що, по-перше, ведення лісового господарства ведеться згідно європейських стандартів. В принципі, в самому процесі було десь і виявлено недоліки, які ми потім в процесі роботи виправляли, працювали над ними і так далі. В першу чергу сертифікат покращує імідж України на міжнародній арені, адже дуже багато інвесторів не бажали мати справу з нечистою продукцією. Вона не має мати жодного сумніву по її походженню. Тобто вона має бути офіційно заготовлена, офіційно реалізована, офіційно, скажімо, проведена по всіх питаннях. Крім того, в області створено чимало товариств деревообробників, які добровільно контролюють діяльність лісгоспів. Коли от питання стало сертифіката, то навіть створення асоціації, я би так сказав, які прямо так і звучать, асоціації добропорядочних підприємств в Закарпатті. Тобто, це вже говорить про те, що навіть якщо є відповідні десь порушення, то ці підприємства вже не дозволять собі купити якусь або не сертифіковану, або незаконно заготовлену деревину. Тобто, ефект від цього надзвичайно великий. На сьогодні в краї залишилось лише декілька лісгоспів, які не пройшли сертифікацію. Це головним чином ті, що були утворені з колишніх агролісів і прийняті на баланс у 2016 році. По них ще стоїть питання. Я думаю, що на протязі 2017 року вони будуть сертифіковані, вони зможуть то зробити. Оце єдині. Всі підприємства, які були до цього стадії обласного управління, за мінусом Великоберезнянського лісгоспа, який, маючи багато бітровалів, де ще треба попрацювати, можливо, десь 3 місяці, півроку, скажімо, довести його такого до такого блискучого варіанта, то всі останні інші прийшли. Тепер на товаросупровідних документах лісгоспів буде стояти позначка, що деревина сертифікована. Логотип FSC на товарі – дерево з галочкою. А наскільки успішними і корисними будуть наслідки сертифікації, покаже час. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Унікальна пам'ятка – історія дерев'яної церкви. Відкритий урок – зустріч з військовими. Статус учасника бойових дій. Як отримати посвідчення. На цьому ставимо крапку. Дякую за те, що були з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Дивіться нас у Ютубі та шукайте у Фейсбуці. Побачимось на цьому ж каналі.